Я думаю, це ніяк не прибрати, тому що це ризик у будь-якому випадку. Не можу трошечки сприймати своє обличчя, бо воно таке, у мене отаке. Який в мене ніс великий. Знайомтесь, це наша пацієнтка Світлана, і вона звернулась до нас, щоб зробити ринопластику. Зараз Світлана поділиться своєю проблемою. Головна проблема – це прибрати горбинку і вирівняти, тоді виходить перегородку. Зараз ви бачите, як проходить консультація з нашим лікарем Гамзе. І так, що ми плануємо зробити? Перше, усунемо викривлення носової перегородки. Це значно полегшить дихання, адже зараз з лівого боку дихальні шляхи частково перекриті. Друге, лікар прибере частину перегородки та трохи підніме коломелу. Це зробить носик більш витонченим та естетичним. Також злегка підніме кінчик носа, щоб надати йому гармонійних обрисів. Основна проблема, як ви вже зрозуміли, знаходиться саме в перегородці. Її корекція – це ключовий етап операції, тому що дихання повинно бути вільним. Також лікар зменшить товщину кінчика носа і трохи скоротить довжину. І наостанок лікар змінить форму ніздрів, тому що зараз вони помітно відрізняються зліва та справа і є невелика асиметрія. Так, зараз ми будемо робити 3D-візуалізацію, щоб пацієнтка побачила свій майбутній ніс, як він має виглядати після операції. Ось таким чином проводиться 3D-візуалізація на кожній консультації у лікаря Гамзе. І тут ми чітко можемо побачити, що у Світлани є викривлення. Носик має форму літери «С». Завдяки 3D-візуалізації пацієнт має змогу побачити, якою може стати форма носа після операції. Це чудовий інструмент для планування та кращого розуміння очікувань. Однак важливо розуміти, що 3D-візуалізація – це не точний прогноз результату, а лише орієнтовне уявлення. Фінальний вигляд носа залежить від анатомічних особливостей, процесу загоєння та ряду інших факторів. Тож візуалізація лише допомагає пацієнту та хірургу краще узгодити бажання і можливості, але не є гарантією кінцевого результату. Зараз ви бачите Оксану, нашу медичну консультантку, яка проводить консультацію та надає Світлані всю необхідну інформацію щодо майбутньої операції та процесу реабілітації. Зустріч була дуже теплою, і я взагалі не знала, що я маю такі проблеми з носом, тому, звичайно, хвилювання присутні. На рахунок очікувань важко сказати. Я знаю, що мій ніс буде виглядати просто рівненько, гарно, а який він буде конкретно, навіть поки що по фотографії важко собі візуалізувати. Думаю, що все буде добре. Взагалі, я так само і планувала, і думала, уявляла так само все. Тому на зустрічі майже знала, які будуть відповіді. Я думаю, це ніяк не прибрати, тому що це ризик у будь-якому випадку. Тому так, нервуюся. Операція тривала 3 години і пройшла без ускладнень. Ох, нарешті дочекалась. Вже пройшло 6 днів після операції, і Світлана прийшла на контрольний огляд до лікаря Гамзе. Саме тут буде проведено контроль, під час якого Світлана вперше побачить свій носик після операції та отримає всі необхідні рекомендації від лікаря. Контроль після ринопластики зазвичай проводиться на 5-й чи 6-й день після операції. Лікар оглядає ніс, знімає пластирі, силіконові сплінти, очищує ніс та наклеює нові тейпи, щоб забезпечити правильне загоєння. Обезболюючи я пила тільки слабкі, мені їх було достатньо. Всі чомусь вважають, що процес видалення силіконових сплінтів болючий, але це неправда. 2-3 хвилини і все, можна побачити свій новий носик у дзеркалі. Ого! Мені подобається. Я думаю, що якщо він збільшиться, то буде дуже гарно. Хочу вже побачити без набряку. Я розумію, що це гарно, просто не можу трошечки сприймати своє обличчя, бо воно таке, у мене отаке. А так це гарно. Варто розуміти, що на контрольному огляді на 5-6 день після операції ви бачите не фінальний результат. На цьому етапі все ще ви бачите набряки, синці та залишкові сліди втручання, адже реабілітаційний період тільки починається. Нагадуємо, що остаточний результат ринопластики можна оцінити лише через 12 місяців після операції, коли носик повністю загоїться та набуде своєї остаточної форми. За рахунок результату я не можу його оцінити, я не можу. Я не можу сказати прямо.
свій відгук, тому що я не знаю, який в мене стане носик. Думаю, що стане дуже круто, тому що я ще бачила фотографію на операційному столику, і він там маленький, і тому я чекаю, коли в мене спаде набряк і коли стане як треба. Бо зараз великий, тому що в мене не було такого ніколи носа великого. А зараз ви можете побачити, як виглядає ніс Світлани вже через місяць після операції. У Світлани ще триває реабілітаційний період, і зовнішній вигляд носа поступово змінюється з кожним днем. Це ще раз підкреслює, щоб побачити свій остаточний результат, потрібно мати терпіння, дотримуватись усіх рекомендацій лікаря та дати організму час на повне відновлення. А ось Світлана вже на 2-му місяці після ринопластики. Як бачите, носик продовжує змінюватись, і з кожним тижнем результат стає все більш виразним. Як вам результат нашої пацієнтки? Напишіть в коментарях. А якщо ви також мрієте про ринопластику, але не знаєте, з чого почати, як обрати лікаря, звертайтесь до нас. Напишіть нам в WhatsApp, Viber, Telegram для безкоштовної консультації. І наші медичні консультанти обов'язково зв'яжуться з вами та допоможуть підібрати найкращого спеціаліста саме для вас.